Дякую всім, хто сьогодні прийшов. Ми дуже раді вас всіх бачити. Це дуже круто, що такі концерти зараз проходять. Наша наступна пісня, вона про боротьбу, внутрішню і зовнішню, про боротьбу зі своїми звичками та бажаннями. Про небажання сприймати стереотипи та упереджений погляд на світ як належний. Вона присвячується кожному, хто вибрав цей шлях і продовжує про ньому йти. Наступна пісня про стрейдж «Against the Flow».